Жителька села Кізя Віра Кранцова проти знесення пам'ятника Леніну. Воно й стоїть, а що він в нашому селі мішає? Підтримує односельчанку Євгенія Янчук. Він великі роки нас стоїть. Ми ще до школи ходили, і він стоїть. Він мені не мішає, а чого він мені мішає? Жительці села Кізя Катерині Барановській байдуже, чи буде стояти пам'ятник Леніну, чи його демонтують. Він мені не мішає і не допомагає. Що? Хочете, щоб зняли, чи хай стоїть? Мені байдуже. Просто мені байдуже. Для мене його ніколи не було. Пам'ятники та символіку комунізму потрібно звести в одне місце і зробити музей, вважає житель села Кізя Валерій Бондар. Взяти його, як зняти, то щоб було якось культурно по-людськи. Десь в межах чи району, чи області є заброшені ці ділянки, території виділити і зібрати, зробити музей пам'ятників. Аби монумент Леніну демонтувати, необхідно провести схід села, вважає голова Оренинської сільради Іван Романчук, до якого входить село Кізя. По поводу пам'ятника Леніна в селі Кізя відбувся це питання розглянуто на виконкомі. Ми не повинні нарушувати чинне законодавство. На сьогоднішній день будемо так казати. Ми повинні зібрати схід села, довести до жителів даного населеного пункту, доказати їм, що є такі-то нормативні документи, по цих нормативних документах проходить такий-то процес у державі. Погруддя з бетону встановили у селі в 1953 році, розповідає Оренинський сільський голова Іван Романчук. За словами заступника директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру Сергія Шпаковського, з 1991 року з пам'яткоохоронного статусу зняли 500 пам'ятників комуністичного режиму. Це один з останніх таких пам'ятників і пам'ятних знаків, до речі, тому що там ще й серп і молот наявний. Останній знятий був в Ізяславі з пам'яткоохоронного статусу у 2016 році наказом Міністерства культури України. Далі вже прерогатива органам місцевого самоврядування. Відповідно статусу пам'яткоохоронного ці скульптури з 2016 року не мають. На думку адвоката Андрія Місяця, кримінального правопорушення у тому, що пам'ятник комуністичному режиму донині не знесли, немає. Якщо якийсь пам'ятник підпадає під дію цього закону, то є в відповідно сільської, селищної чи міської ради, там термін був півроку з моменту набрання чинності цим законом, тобто ви рахуйте, що це ще в 2015 році сплив цей термін. Для знесення, для прийняття рішення про знесення. Щодо відповідальності, так, цей закон вводить кримінальну відповідальність за поширення, виготовлення, зокрема, ну так, невичений перелік, використання такої символіки. На мою думку, то, що пам'ятник просто знаходиться і стоїть, ніхто його там спеціально не поставив після дії цього закону і так далі, тому подібне. Тут я б не став би говорити про наявність в чиїхось діях, ознак чи складу відповідного кримінального правопорушення. Балансову вартість погруддя Леніну в селі Кізя оцінено у 0 гривень, говорить Іван Романчук. Ніякої культурної цінності цей пам'ятник не представляє, додає голова сільради. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Дарина Денисенко, Владислав Васильчук. Новини на Суспільному. Хмельниччина.